Вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв. Час хвилюватись». І сьогодні ми з вами хвилюємось про зміни у законодавстві щодо надання субсидій, державних допомог, пільг. У нас в студії заступник директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Таміла Сірбульова. Друзі, я нагадую, що ми хвилюємось в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Якщо у вас є питання, телефонуйте нам. А ми починаємо хвилюватись разом з вами. Таміла Володимирівна, доброго дня. Доброго дня. Рада вітати вас у нашій студії. І, будь ласка, сьогодні ми хвилюємось про зміни у законодавстві щодо надання субсидій, державних допомог, пільг. І, звичайно, перше питання – скільки сімей в області потребують державної допомоги, будь ласка? Станом на 1 листопада в області державних допомог отримує більше 80 тисяч громадян. Що стосується призначених субсидій, то субсидію на придбання твердого палива та скрапленого газу і на оплату житлово-комунальних послуг в області призначено 243 тисячам домогосподарств. І якщо казати про пільги, то до єдиного державного реєстру пільговиків внесено інформацію про 316 тисяч осіб, які мають право на той чи інший вид пільги. Це та кількість громадян, які на сьогоднішній день від держави отримують або допомоги, або пільги, або субсидії. А взагалі на який термін призначаються субсидії, пільги і взагалі допомоги? Державні допомоги призначаються з урахуванням доходу кожні 6 місяців. Тобто громадяни повинні, які звернулись за призначенням державних допомог, повинні звертатись до органів соціального захисту населення через 6 місяців і підтверджувати своє право на отримання допомоги ще на наступні 6 місяців. Це не стосується допомоги при народженні дитини і допомоги на усиновлення. Два види цих допомог, вони виплачуються за одним порядком і розмір у них теж однаковий. Це 41 280, взагалі цей розмір допомоги, виплачується вона одноразово в розмірі 10 320, і потім протягом 3 років виплачується по 860 гривень. Тобто цей вид допомоги, він був об'єднаний з допомогою по догляду за дитиною до досягнення неї 3-річного віку, тобто на 3 роки, і буде виплачуватись цей вид допомоги. Також державна допомога по опіці та піклуванню теж виплачується до досягнення дитиною 18 років. І допомога на інвалідів з дитинства та дітей-інвалідів, вона виплачується по термін, який вказаний в довідці медико-соціальної експертної комісії. Це ті види допомоги, які призначаються на другий термін. Що стосується субсидій, то субсидія на придбання твердого палива, вона призначається на календарний рік, тобто вона призначається один раз на рік. І субсидія на придбання, на оплату житлово-комунальних послуг призначається з місяця звернення до закінчення опалювального періоду, але не більше, ніж на 12 місяців. І що стосується пільг, то пільги надаються відповідно до законодавства, на яке мають право пільговики. Це і відсоток різний від 25 до 100. І термін, тобто є категорії пільговиків, які пільгу отримують незалежно від доходу. Це інваліди війни, учасники бойових дій, чорнобильці першої, другої категорії і вдови. Також це сім'ї загиблих, ветерани військової служби. Це ті категорії людей, що отримують пільгу незалежно від доходу. Інші категорії пільговиків отримують пільгу, якщо середньомісячний сукупний дохід не перевищує соціально-податкову пільгу. Цей розмір встановлюється на кожний рік, і в 2017 році соціально-податкова пільга встановлена в розмірі 2240 гривень. Тобто, якщо
пільговик має дохід менший, ніж ця соціальна податкова пільга, він отримає пільгу протягом року. Протягом року, так. Наслідуючий рік він потім буде, переглядається, так, все переглядається і... від доходу, і теж яка буде встановлена соціальна податкова пільга, і буде визначатись, має право особа на отримання пільг або немає. Ви казали про субсидії, найулюбленіша наша тема. І, будь ласка, раніше термін призначення субсидії на соціальний період, на опалювальний період, становив з 1 жовтня по 30 квітня. А як зараз? А вже є зміни в законодавстві? Опалювальний період щодо призначення субсидії так і є з 1 жовтня по 30 квітня. Але для домогосподарств, які використовують для опалення електричну енергію або природний газ, субсидія на опалювальний період буде призначатись, вже призначена з 16 жовтня по 15 квітня. Раніше з 1 жовтня так. по 30 квітня, а зараз з 16 жовтня по 15 квітня. Це для індивідуального, скажімо так, опалення. Для централізованого опалення опалювальний період розпочинається і призначається субсидія за рішенням місцевої влади. Тобто місцева влада приймає розпорядження про початок і закінчення опалювального періоду, і субсидія призначається з цієї дати. У місті Миколаєві розпорядженням міського голови розпочато опалювальний період з 24 жовтня. І субсидія на опалювальний період призначається у місті Миколаєві з 24 жовтня. Головне, що опалювальний період розпочався, Таміла Володимирівна. Це дуже добре, правда, глядачі? Будь ласка, Таміла Володимирівна, чи відбулись зміни щодо обрахунку сукупного доходу родини під час призначення субсидії? Так, в серпні місяці було внесено зміни до постанов Кабінету міністрів України. І в плані, якими змінено період обрахунку середньомісячного сукупного доходу для призначення субсидії на відшкодування витрат на житлово-комунальні послуги. Раніше було 4 квартали, це на сьогоднішній день змінено до 2 кварталів. Тобто, зараз призначаємо ми субсидію на опалювальний період з урахуванням доходів за перше півріччя 2017 року. Тобто, за перші 2 квартали 2017 року. Вже в травні 2018 року, коли буде перерахунок робитись на неопалювальний період 2018 року, доходи для призначення субсидій будуть братись за друге півріччя 2017 року. Таким чином враховуються більш актуальні доходи громадян. Не пройшло змін по сукупному доходу для призначення субсидії на придбання твердого палива і скрапленого газу. Як і раніше, для розрахунку беруться доходи за попередній рік. Тобто тут все без змін. Тут без змін. А чи відбулись зміни щодо порядку призначення субсидії на наступний термін? На наступний термін, відтепер при призначенні субсидії на наступний термін буде враховуватись наявність простроченої понад 2 місяці заборгованості заплати за житлово-комунальні послуги. Тобто, якщо підприємство-надавач послуг надає список, що у людини є прострочена заборгованість протягом 2 місяців, і вона перевищує 20 неоподаткованих мінімальних доходів громадян, на сьогоднішній день це 340 гривень, субсидія призначатись не буде. А взагалі, в яких випадках може бути припинена субсидія? Субсидію, раніше призначену субсидію може бути припинено, якщо підприємство, надавач послуг надає списки про і надає інформацію про несплату громадянинам обов'язкової частки платежу і фактичної вартості спожитої послуги. Тобто, якщо в липні підприємство-надавач послуг надає інформацію, що громадянин не сплачує свою вартість, фактичну вартість спожитої послуги, субсидія буде припинена з цього ж місяця, в якому прийшло повідомлення про несплату. В такому випадку
на наступний термін, щоб призначити субсидію. Громадяни повинні надати довідку органам соціального захисту населення, що вони цю заборгованість або реструктуризували, або погасили. І підприємство повинно підтвердити, що ці дії відбулися. Також субсидія може бути припинена, якщо громадянин приховав або свідомо надав інформацію, яка вплинула або на розмір, або взагалі на право отримання субсидії. Тобто зменшив доходи, так? Так. І у разі переїзду сім'ї, або якщо є заява уповноваженого власника житла. У нас є дзвінок, ми послухаємо, так, Таміла Володимирівна? Алло, будь ласка. Добрий день. Здравствуйте. Будьте добрі, скажіть, пожалуйста, перерасчет субсидії буде відбуватися механічно, чи потрібно являтися? Якщо вже у мене субсидія оформлена, я отримала вже 2 роки. Но сейчас изменена же пенсия. Угу. Как это будет все выглядеть? Нужно ли это? Сейчас все вам Тамила Владимировна объяснит. В данном случае, если вы получали субсидию, обращаться вам не нужно. Даже если пенсия была изменена, то вы слышали, что доходы будут браться за первое полугодие 2017 года. Там пенсия была еще в старых размерах. Поэтому на сегодняшний день автоматически будет пересчитана субсидия. Органы социальной защиты населения сами запрашивают информацию и в фискальной службе, и в органах пенсионного фонда для того, чтобы сделать автоматический перерасчет. На сегодняшний день по области автоматический перерасчет субсидий произведен на 96%. 4% – это те лицевые счета, которые, ну скажем так, вышли в ошибки. То есть есть какое-то несоответствие, или те же органы пенсионного фонда или фискальной службы, ну, подают, что есть ошибки. Mm-hmm. Поэтому это отрабатывается в ручном режиме и будет отработано. У нас есть еще звонок. Алло, говорите, мы вас слушаем. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Вот у меня такой вопрос. У меня переплата по воде 400 там чем-то гривен. Вот где субсидия есть? Платить мне или не платить? Платить или не платить? Понятно. Значит, переплата большая. Угу. Переплата большая, это вы увидели, когда делали перерасчет, наверное, по воде? Ну, я все время вижу это. Нет, подождите. Угу. То есть вы знаете, что в бюджет было возвращено все, что сэкономленная субсидия, которая не использованная субсидия по воде, по газу и по электроэнергии была возвращена в бюджет. То есть в данном случае то, что вы считаете, я вам просто рекомендую обратиться в водоканал и сделать перерасчет, чтобы вы точно понимали, есть ли у вас остаток на счету или его нет. И просто понимаете, дается там какой-то планово, да, есть субсидия, да, я, допустим, мы вдвоем с мужем, мы можем куб, можем 2 куба воды использовать. В этом экономия у нас такая. Ну, экономия, вы платите по фактически использованным кубам. Ну, то да. есть вы платите меньше, чем у вас назначена субсидия. Да, весь этот остаток потом по окончанию отопительного сезона, как в этом году за 16-17 год, так и в следующем году за 17-18 год будет сделан перерасчет, и все остатки на счетах людей, у которых осталась неиспользованная субсидия, они возвращаются в бюджет. Друзі, якщо вас турбують питання щодо державних підтримок і допомог, звертайтеся до нас, поки ми хвилюємось в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Телефон ви бачите на своїх екранах 47 74 72. Таміла Владимировна Сербульова відповідає на ваші питання. Таміла Владимировна, будь ласка, є у нас знову дзвінок. Алло? Алло, говоріть. Алло? Алло. Да, здравствуйте, мы вас слушаем. Здравствуйте. Я бы хотела узнать, вот у меня, значит, была субсидия. Значит, что интересно, что в конце лета мне дали летнюю субсидию, в конце зимы мне дают зимнюю субсидию. Мы платим с мужем 100%. И получилось такой нюанс,
по свету. Мы пришли с мужем где-то в сентябре, нет, в августе где-то так. И нам сказали, что у вас переплата. Ну, я подумала, в связи с субсидией у вас переплата, потому что мы платили по счетчику 100%, субсидии, естественно, немножко меньше. Вот. Ну, мы ушли, все нормально, все хорошо. Тут бах, мне звонят, у меня, значит, долг. Откуда? Мы поехали туда, и мне говорят, что наши работники ошибочно, значит, ввели вас, вам 50% льготы. То есть муж был на льготах, мы отказались, стали на субсидию. Я говорю, как это может быть? Заявления никакого не было, ничего. И вы, это самое, ну, в общем, это наше, это самое. Я говорю, хорошо. А теперь вот мне будут субсидию давать зимнюю, и опять будут у меня в конце зимы. Как мне платить? Они мне сказали, что мы вас не вместим в долг, в список. Но сегодня мы получили субсидию только на один месяц, на октябрь. Вот как быть? Как да, ну, вы понимаете, что принято распоряжение с 24 октября, и октябрь – это не полный отопительный месяц. Поэтому назначение идет на октябрь отдельно за вот эти дни, которые есть в отопительном периоде и неотопительном. И уже с ноября по конец отопительного сезона уже будет назначена субсидия полная, месячная. То есть уже на сегодняшний день идет перерасчет по с ноября месяца, то есть он уже не идет, он сделан. Делался перерасчет отдельно октября и потом с ноября по апрель. Поэтому в данном случае то, что вы говорите, что у вас по неотопительному сезону поздно отдали уведомление, вы не знали о размере субсидии, я вас попрошу, оставьте, пожалуйста, свой контактный телефон, я свяжусь с вами после передачи. Угу. И у нас снова звонок. Алло, говорите, мы вас слушаем. Здравствуйте. Здравствуйте. Тамила Владимировна, вот моей дочке назначили субсидию. Она когда получила в сентябре месяц расчетный листик, там была субсидия. А потом, значит, она получает на следующий месяц. Уже мы не могли понять там, какие расчеты. Она пошла, я позвонила в водоканал, спросила, там, дала показания, я говорю, скажите, сколько ей платить? Вдруг ей говорят, там, такую-то сумму назвали. Я говорю, так она платила в прошлом месяце, а когда субсидию получила, там была переплата, она не заплатила, вот у нее там долг. Она пошла в социальный, в общем, короче говоря, сказали, что субсидия снята с нее. Она пошла в социальный, там ей сказали, мы не знаем, кто вам там что сказал, но распечатали ей этот листик с субсидиями. Она говорит, у вас субсидия есть. Так вот, куда ей после всего пойти обратиться, чтобы как-то уладить этот вопрос? Сказали, что так же и сняли. Вот вам назначили субсидию, а потом сняли в следующем месяце. А в пенсионном, в социальном сказали, что субсидия у вас есть, и распечатали ей листик. Ну, в данном случае обратиться опять в ту же социальную службу, в управление социальной защиты, чтобы управление уже связалось с водоканалом, если это по воде, и выяснило эту ситуацию. Потому что вот сейчас по газовому хозяйству ходят контролеры, то есть они снимают показания после субсидии, они могут снимать их в течение полугода, и идет корректировка, то есть само предприятие корректирует, сколько человек использовал, допустим, той же воды, газа или света. Поэтому здесь могут быть какие-то нестыковки. В данном случае я вам советую обратиться в управление соцзащиты, и если есть у вас на руках распечатка, что субсидия назначена и есть размер субсидии, то нужно связываться с предприятием. В данном случае управление соцзащиты, если назначило субсидию, оно выгружает ваш лицевой счет для сверки с предприятием. Почему оно его не видит, я как бы тут надо разбираться. И снова у нас звонок. Алло, говорите, мы вас слушаем. Алло. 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 Мы вас слушаем внимательно. Здравствуйте. Мы получаем социальную помощь. И я хочу знать, насколько назначают, на полгода или на год по уходу за больным. По уходу за больным, это вы получаете с местного бюджета, да? Вы ухаживаете за инвалидом первой и второй группы? Да, да.
Ну, это, она назначается на полгода. Ага. То есть у вас есть... Так я через полгода должна оформить. Да, у вас в справочке МСЭК, если это инвалид, есть на период, на какой дана инвалидность, вот на этот период вы получаете помощь. А, спасибо. Таміла Володимирівна, мова зараз йшла про субсидію на водопостачання, а чи змінились норми споживання газу? Так, в минулому році субсидія розраховувалась на опалювальний період, на опалення в розрахунку 5,5 кубічних метрів газу на 1 метр площі, опалювальної площі. То на цей опалювальний період норма зменшена вже 5 кубів на 1 метр опалювальної площі. Угу, зменшена. Зменшена, да. У нас знову дзвінок. Алло, говоріть, ми вас слухаємо внимательно. Алло. Алло, добрий день. Здравствуйте. Я сама, і в мене субсидія. Получала я 2 роки. У мене діти приписані, 2 сина, але вони зі мною не живуть. Один живе в Ніколаєві, другий живе за границею. І я отримала, я писала заяву, давали такий бланк надрукований, підписувала з сусідами, що дійсно той приїжджає раз у рік, а той, як Ніколай, хоч і прийде, хоч не прийде. Ну, коротше, я живу на своїй пенсії, отримала субсидію. Сьогодні мені сказали, що я можна зараз якусь другу заяву написати, бо так, як вони в мене приписані, і субсидії мені не дається. Ні, субсидія вам буде даватись, якщо ви подаєте заяву на розгляд комісії. Як і попередні роки, ви подавали заяву на розгляд комісії. Комісія це переглядала і призначала вам субсидію. На сьогоднішній день я, на жаль, не розумію, для чого вам ще одна заява потрібна, тому що... Я не введена в них в комп'ютер, вони мені сказали, що я не введена ще в комп'ютер, чи що... Тої заяви, що ми писали, я не пам'ятаю, чи 2 чи 3 роки, тоді ми тоді там в сільській раді багато нас людей сиділо, нам розказувало, що нам писати, і ми тоді пішли по сусідах, підписували, підписувала ж голова сільської ради, ну так же ж як по закону ж, да? А сьогодні піднімає працівник соцзахисту бумажки та й каже, що цей, що тебе не введено в комп'ютер, що я должна десь, щоб син з Миколаєва, він живе на квартирі, щоб він десь в ЖЕКа брав, сусіда в ЖЕКа брав документ, сусіди там підписував, що він там дійсно живе. Ну, коротше, вона мені говорить, сама не знає, що говорить. І я на неї дивлюсь, вона на мене дивиться, і скоро декабрь місяць. І субсидія, так розумію, не призначається, так? Не перераховується. Ну, теж можу тільки вам сказати, щоб ви залишили свій контактний телефон, щоб після передачі ми з вами поспілкувалися. Да, залиште, будь ласка, ваш номер телефону, і Таміла Володимирівна вам відповість окремо. Таміла Володимирівна, будь ласка, якщо сім'я, якій призначена субсидію, використовує менше кубічних метрів газу, вона все одно повинна заплатити призначений розмір субсидії? Ні, громадяни, яким призначається субсидія для відшкодування житлово-комунальних послуг, зобов'язані щомісяця сплачувати фактичну вартість використаної послуги. Тобто, якщо субсидія призначена на газопостачання в розмірі 200 гривень, заявник спожив газу на 250 гривень, то він виплачує різницю 50 гривень. Якщо споживання пройшло менше, ніж 200 гривень, то взагалі субсидія перекрила все фактично відшкодування використання. А, будь ласка, з жовтня місяця перераховані розміри пенсії. Чи відбулись зміни у державних допомогах у зв'язку з цим? Так, в зв'язку з тим, що підвищено прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, було 1312, на сьогоднішній день це 1452, було перераховано допомогу інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам, тому що цей вид допомоги призначається в залежності від прожиткового мінімуму.
і з жовтня місяця вони перераховані, звертались до органів соціального захисту населення, що в жовтні отримали той же розмір допомоги, але допомога в новому розмірі буде виплачена в листопаді місяці з доплатою за жовтень місяць. Таміла Олексіївна, ми не встигли відповісти на всі питання, які запланували, але є нагода зустрітися знову і знову. Спасибі вам, що ви були з нами в студії. Друзі, спасибі вам, що ви хвилювались разом з нами і разом з заступником директора департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Тамілою Сірбульовою. Хвилювались ми сьогодні з вами про державну підтримку. А зараз не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.